В області проживає нині 1047 родин переселенців зі Сходу. Понад півсотні з них вже отримують різного роду компенсації. В той же час виникли складнощі з виплатою пільг та матеріальних допомог тим сім'ям, члени яких служать в АТО. Для вирішення питання довелось прийняти доповнення до двох існуючих обласних програм. І гроші пішли. На карточки громадян піде ця допомога. На сьогодні, наскільки знаю, 154 тисячі. Це скільки громадян? Це буде 5 громадян по 20 тисяч. Оперативно працюють і пенсійники. Вже забезпечено понад 85% виплат. А ще, за дорученням зі столиці, тут створено робочу групу, яка в режимі онлайн відповідає на запити з усієї України стосовно пенсіонерів, які переселили з Макіївки та Горлівки. Саме над ними взяло своєрідне шефство наше управління. Передана Макіївка, вже 24 тисячі таких запитів і 15 тисяч на вчора ми опрацювали. Ось працівники служби зайнятості запевняють, що вакансій є вдосталь. Однак та зарплата, яку вони пропонують переселенцям, не завжди тих задовільняє. Ті вакансії, які в нас є, і та заробітна плата, яка є, не співпадає з тою заробітною платою, де вони отримали там, у тих промислових будинках. А ще тимчасові переселенці мають можливість взяти у виборах 26 жовтня. Для них видані спеціальні книжечки, де є відповіді на можливі запитання. Ми говоримо людям, розказуємо, де дільниці, що і карти, якщо потрібно, друкуємо з інтернету. Те, що в області оперативно вирішують більшість проблем переселенців, підтвердив і присутній на засіданні штабу столичний чиновник. Дякуючи нормальній організаційній роботі Рівненської області, у нас практично нічого не надходило. При цьому Василь Стоєцький наголосив, що попереду очікує непростий зимовий період. Пройти його має допомогти закон про переселених осіб, який вже зареєстровано у Верховній Раді. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».